Доброго ранку, телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. 22 вересня помер новонароджений малюк, якого підкинули до Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Про це на офіційному сайті повідомила прес-служба управління здоров'я обласної державної адміністрації. Нагадаємо, 14 вересня о 22:00 новонародженого хлопчика залишили у віконці життя в акушерському відділенні Первомайської лікарні. На тілі дитини виявили синці та подряпини. Немовля перенаправили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Там у хлопчика діагнозували сепсис – зараження крові. 21 вересня з 18 до 22 години вечора на оглядовому майданчику городища «Дикий сад» управління молоді та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації спільно з Агенцією розвитку Миколаєва організували тематичну вечірку. Розпочали із виступу миколаївського гурту «Радіо Старс». Спеціально до заходу організатори облаштували глядацьку зону пуфами та дерев'яними лавочками. Послухати музику, потанцювати та сфотографуватися прийшли миколаївці різного віку. Владислав Миколаїв на вечірку прийшов зі своєю дівчиною. Просто гуляли, побачили, захід відбувається. Підійшли до організаторів, запитали, що буде. Сказали, буде концерт. Вирішили посидіти, подивитися. Світлана Іванінська мешкає неподалік від городища «Дикий сад». На вечірку прийшла з внуком. Хорошо, якщо такі мероприятия будуть проводитися. Добре, якщо такі заходи будуть відбуватися у нас для залучення громадськості, щоб звернули увагу на наші розкопки, на нашу давню ділянку міста. Олег Морарь прийшов разом з друзями. Це просто заходи, які дозволяють відпочити. Тобто, якби ці заходи були більш популярні, це було б ще краще. Програма заходу розрахована на 4 години. Сьогодні буде в програмі дуже прекрасна фотозона «Дикий сад». Сьогодні буде в програмі дуже прекрасна фотозона «Дикий сад» з хештегом. Також буде фудкор, безкоштовно для молоді деякі напої, також їжа. Гратимуть діджеї для молоді і також сьогодні покажуть короткометражні ролики. Організатори вечірки поставили перед собою дві цілі. Однією з наших цілей цього заходу – це популяризувати це місце, звичайно, зробити гарне дозвілля наших миколаївців. І трохи ще в нас така ідея, щоб більше людей дізналося про наше містечко «Дикий сад», ось, і щоб більше миколаївців у перспективі відвідувало, я сподіваюся, вже екскурсії готові у цьому славному місці. Тривала вечірка до 22:00. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться рівно о 8:00. А команда «Нового дня» продовжує свою роботу. Не перемикайтесь.